Вже 8 років ця сім'я із Краматорська живе на валізах. У 2014-му вперше їм довелося покинути рідний дім. Нині чоловік проводжає доньку та дружину вдруге. Відправляє їх за кордон у Словаччину. Ми це вже вдруге виїжджаємо, бо в 2014 році ситуація була практично така ж. Хочу сказати, що гуртуємось, разом ми переможемо, разом ми сильні. Скоро вони, всім вони повернуться мира, в наше рідне мира, місто, Краматорськ. І добра. Щоб все закінчилось, і Україна була вільна. На КПП Ужгород, Вишні, Нємецьке нині ситуація вже спокійна. Піших туристів стало в рази менше. Та й черги з авто майже немає. Більш-менш стабільна ситуація і на інших КПП. Наразі у чергах перед пунктами пропуску, які діють на ділянці Мукачівського та Чопського прикордонних загонів, перебуває близько 2000 транспортних засобів з пасажирами та 1000 пішоходів. Нагадаємо, що усі пункти пропуску на західному кордоні працюють у цілодобовому режимі. Перевірки та пропускні операції максимально спрощені. Мінімізовано перелік документів, які необхідно мати з собою при виїзді з країни. Прикордонники і митники суміжних країн також максимально спростили. Та у прес-службі Мукачівського прикордонного загону повідомляють, що тільки минулої доби чоловіки призовного віку намагалися покинути Україну. Стражам кордону пропонують хабарі – 40 тисяч гривень, 6,5 тисяч доларів та 1250 євро. Такими сумами намагалися відкупитися від відповідальності. Та марно. Та це стосується далеко не всіх. Більшість чоловіків розуміють ситуацію. Ось ці троє – жителі Київщини. Щойно попрощалися з рідними та повертаються додому. Що там бомбили? Підступають уже під Білу церкву, гади. Нічого, винищимо їх. Вертаємося назад. Захищати Україну. Бойові настрої. Я думаю, буде все нормально. Виб'ємо ту нечисть з України і все буде добре. На кордонах продовжує активно працювати волонтерський рух. Їздимо на машині, роздаємо людям бутерброди, водичку, дитяче харчування, памперси, будь-що. Робота взагалі, роботи багато, кіпеті. Жителі в області та переселенців просять дотримуватися законів України, зберігати спокій та поважати один одного.